Унікальну операцію на серці півторамісячному Малюкові з вадою серця зробили в Інституті загальної і невідкладної хірургії. Операцію харківські кардіохірурги провели під керівництвом всесвітньо відомого кардіохірурга Біла Новіка. Ще 10 років тому в Інституті про це і мріяти не могли. Не вистачало ані апаратури та медикаментів, ані досвіду. Щороку операції у регіоні потребують 200 дітей, які без втручань просто загинуть. Це, як і сотні операцій, проведених в Інституті та співпраця харківських і іноземних медиків, результат фінансової підтримки мецената Юрія Сапронова, який допоміг зробити у відділенні ремонт, постійно виділяє кошти на апаратуру та медикаменти та підтримує з 2008 року приїзд до Харкова місії іноземних медиків під керівництвом Біла Новіка. Завдяки цьому нині харківським кардіохірургам під силу надскладні операції. Щоб нам зробити вот эту місію сейчас, прооперировать 20 дітей, нам нужны были оксигенаторы, вот они стоят в коробках, нити, катетеры, там куча всего. Мы купили... Юрий Сапронов выделил нам 210 тысяч на это. Это дорогие вещи, которые не могут купить родители. Юрій Сапронов пригадує свій перший візит до відділення на початку 2000-х. Тоді у черзі на операцію стояло 400 дітей. Нині черги немає, а харківська кардіохірургія – одна з кращих в Україні. Это сложная, высокотехнологичная отрасль, которая требует значительных денежных, финансовых затрат. Сегодняшнее финансирование со стороны государства, оно стыдное. Кардіохірург зі світовим ім'ям Біл Новік, який оперує по всьому світу, каже, про рівень кваліфікації харківських медиків говорить те, що нині до Харкова везуть же пацієнтів з Києва. І каже, що харків'яни нині можуть пишатись одним з кращих кардіохірургічних відділень в Україні. Закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, що набув чинності в липні, дає громадянам змогу стати реальними власниками будинку і ліквідувати монополії на ринку комунальних послуг, переконані у самопомочі. В нас тільки 4% будинків об'єднані в ОСББ. Це в місті Харкові. Це говорить про те, що є соціальна така апатія і байдужість людей, а по-друге, люди не знають, навіщо це робити. Закон відкриває широкі можливості для мешканців багатоповерхівок, кажуть у самопомочі. Створивши ОСББ та відмовившись від не завжди ефективних послуг ЖЕКів, громадяни самі визначатимуть постачальника перелік послуг та розміри витрат. Також, кажуть у самопомочі, громадяни можуть впливати на розмір тарифів на послуги комунальних. Ви можете звертатись до своїх органів виконавчої влади і вимагати звіту стосовно ефективності діяльності ваших комунальних підприємств. Фінансова звітність комунальних підприємств має бути відкритою. Інвестиційні програми проходити обговорення на рівні громади, кажуть у самопомочі, щоб громадяни знали, на що витрачаються їхні гроші. Старовинні ікони, які намагались вивезти до Росії, вилучили харківські прикордонники спільно з митниками на пункті пропуску Гобцівка. Жителька Донецької області, яка їхала до Білгорода рейсовим автобусом, при проходженні митного контролю помітно нервувалась. Через це був проведений поглиблений огляд її багажу, у якому і були знайдені старовинні ікони. Як пояснила жінка, антикварні речі дісталися їй у спадок від померлого родича. Нині ікони передані на митницю для складання протоколу та оцінювання.